Перед Днем вшанування пам'яті героїв Крут у художньому музеї імені Григорія Галагана відбулося відкриття виставки, яка познайомить відвідувачів з легендарним періодом в українській історії – Українською революцією 1917-1921 років. Оскільки це рік завершення такого п'ятирічного циклу відзначення сторіччя Української революції, ми подумали, що це гарна нагода представити події того часу через особистості. Тому що на кожному плакаті зображено людина, яка в прямому і переносному значенні поклала своє життя на вівтар служіння Україні. Організатори виставки мають на меті поширення відомостей про визначних діячів та військову еліту часів перших визвольних змагань. Адже ці люди боролися за відродження української державності. На виставці представлена якраз військова еліта, українська військова еліта часів Української революції. 22 зображення, 11 генералів, інші полковники такі, як Коновалов, Болбочан, які ні в чому не поступаються тим же генералам. І, до речі, я думаю, що нас пересічні українці взагалі цих генералів не знають і назвуть, мабуть, від сили одного-двох, ну, максимум трьох. Ми показуємо такі знакові події в українській історії для того, щоб якомога більше мешканців міста та відвідувачів гостей музею могли на прикладі подібних експозицій, ну, я думаю, відчувати гордість за нашу державу, вчитися історії. Безпосередню участь у визвольних змаганнях також брали жінки. На жаль, імена більшості з них залишились лише у пам'яті рідних. Серед арт-портретів, що знаходяться на виставці, є зображення двох жінок, яких можна назвати борцями за незалежність України. Серед персонажів, які тут представлені, є дві жінки. Наприклад, Христина Сушко, яка була військовою, так в бригадному шпиталі працювала, або Харитина Пекарук, яка перша жінка в 20 столітті нагороджена українською державною нагородою. Тобто це жінки, які також разом із військовими пройшли складний шлях, боролися за Україну, за її незалежність. Стереотипи ці от гендерні, вони просто ламаються, тому що скільки жінок на плакатах, але скільки їх було реально, і вони боролися за українську незалежність, їх набагато більше. Тому це ось ще один елемент, це от подолання певних гендерних стереотипів, хто саме був борцями за українську незалежність. Серію портретів підготував Український інститут національної пам'яті. Графічно втілена вона запорізьким художником Михайлом Дяченко. Виставка в художньому музеї триватиме до 28 лютого.